Кадри з Новосвітлівки на Луганщині показують зруйновану російськими танками частину селища. Жителі намагаються відбудувати своє життя і помешкання. Нещодавно відремонтований дитсадок перетворився на руїни після обстрілу з боку бойовиків з важкої зброї. Від ракет постраждала школа. ОБСЄ зареєструвало значне збільшення випадків порушення перемир'я за останні дві доби. Це дуже складно і майже неможливо визначити, звідки саме йде артилерійський вогонь. Там, де це можливо, ми це зазначаємо у звітах, з якого боку йде вогонь. В прес-центрі РНБО повідомляють, що на Донбасі Збройні сили Російської Федерації продовжують проводити розвідку за допомогою безпілотників. Також бойовики намагаються відтіснити сили АТО у районі населених пунктів Донецьк, Авдіївка, Дебальцеве та Щастя. Так, упродовж минулої доби прикордонники двічі зафіксували безпілотники в районі Маріуполя та на ділянці відділу прикордонної служби Кучурган, що на кордоні з Придністров'ям. Щодо ситуації в населених пунктах зони АТО, у Донецьку терористи та російські військові продовжують захоплювати адміністративні будівлі. Так, учора терористи захопили спорткомплекс «Олімпійський», будинок господарського суду Донецької області та будівлі консульств Республіки Польща та Чеської Республіки. Спеціалісти НАТО розповіли, що Росія використовує тактику гібридної війни і нарощує військову присутність у Придністров'ї. Лінії постачання з Росії сепаратистів на Донбасі залишаються відкритими і в період припинення вогню працюють на повну потужність. Також ми бачимо, який шалений тиск російські сили чинять на Маріуполь. Цьому може бути два пояснення. Або це спроба політичного тиску на українську владу, або ж підготовка до реального захоплення цього стратегічно важливого портового міста. Зараз ми починаємо бачити схожий сценарій в Молдові і Придністров'ї. Тепер НАТО має загальне розуміння того, як Росія використовує тактику гібридної війни. І зараз важливо зрозуміти, як допомогти країнам Східної Європи витримати початковий натиск, здійснюваний за таким сценарієм. Також генерал НАТО попередив Кремль. Приховані вторгнення – це привід до війни, що регламентує 5-та стаття Статуту Атлантичного альянсу.